Я дорослі людина, у мене донька така, як ви. Я вам все покажу, розкажу, заселю вас, договір підпишемо. Меблі, техніка, все є. Вигідно, дешево, ввічливо. Саме це секрет успіху квартирного шахрая. Ми спробували зняти квартиру у Луцьку і натрапили на одного з таких. Я квартиру шукаю в Луцьку, щоб орендувати. Ви здаєте квартиру, так? Так, здаємо. Можна там подивитися, де квартиру може? О, я збирався сьогодні їхати, гроші мені не перевели, а тепер не знаю, наступного тижня буду їхати, бо мені заправлятися їхати. Як звати вас? Аліна. Аліна, Михайло зовут мене, дуже приємно. Ну, дивіться, Ліночко, я можу сьогодні приїхати, ну то так. Якщо будете знімати 100%, там здорове хоча питання вирішимо, я буду їхати. А так нічого не можу обіцяти. Ну да. Бо в мене дорога, мені заправка 400-500 гривень, мені тільки заправка виходить. Якщо вирішимо з дорогою, я ті гроші порахую до оплати, все, ну, щоб я їхав, знаючи, що я не дарма катаюся. Ви хочете, щоб я скинула кілька хвилин, да? Ну, мені в будь-якому разі так заправитися потрібно буде, то... Я зрозуміла. А як я можу вам їх скинути там? Ну, я можу на карточки там ще. Мені зібратися 20-30 хвилин, я зіберуся, то буду на заправку, щоб мене закидали, щоб мені було заправити. Поліції кажуть, такі махінатори вміють з легкістю входити в довіру. Тільки от цей прорахувався. Бо ж ні села Ніколаївки, про яке він говорив, ні навіть Миколаївки на карті Волині немає. А де ви живете? А у Ніколаївці, за Ковалем, кажу. А може прізвище так, щоб ви мене, може, не надурили, бо мені якось страшно трохи. О, я вибачаюся, я доросла людина, в мене донька така, як ви, я поголосу чую. Сама ж схема насправді стара як світ, розповідає прокурор області Тарас Безрукий. Проте все ж знаходяться простодушні, які досі на неї ведуться. Який відсоток розкриття таких злочинів? Не такий, щоб мене радував. В березні місяці мною запроваджена ініціатива. Вона зараз підхвачена колегами з інших органів досудового розслідування, систематизувати факти шахрайства. Тобто ми складаємо табличку, відбулось шахрайство. Що нам відомо? Нам відомий номер карткового рахунку, чи там номер розрахункового рахунку, мобільний телефон, якісь анкетні дані, чи власника рахунку, чи власника телефону. І ми робимо табличку в електронному вигляді, в яку заносимо всі відомі дані. Для чого? Для того, щоб ідентифікувати. Тому що в Горохові і в Ратному не знають про існування одне-друге провадження. А ми все зганяємо раз в місяць в одну табличку і визначаємо, оп, є факт, що з одного мобільного телефона чи з використанням одного рахунку. Оп, тут інший телефон, але рахунок той самий. Все воно збивається вже. За словами Тараса Безрукого, таку систему можна створити навіть на рівні держави. І вкотре закликає не піддаватися на провокації таких аферистів і ні за яких обставин не скидати гроші заздалегідь. Дуже вигідно, дуже зручно, дуже дешево, дуже швидко і тому подібне. Нема такого, ну треба бути реалістом. Ось. Безплатний сир буває тільки в мишоловці. І то для другої миші. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.